Доброго дня. Добрий день. Як вас? Андрій. Дуже приємно. Як вас звати? Мар'ям. Мар'ям. Да, Мар'ям. Гарний капелюх у вас. Я на капелюх йшов. Хто з вами? Тато. Це ваш тато. Я папина донька. Тато в мене продюсер. Продюсер. Він для мене, не знаю, як друг. Ходимо на шопінг і в кафе, я йому все розказую. Він для мене все просто. А мама? Мама в мене вмерла, коли мені було 3 роки. Моя мама теж грала на фортепіано, вона дуже гарно співала. Це тато мені сказав, просто я не пам'ятаю. Я хочу співати цю пісню для мами. Ну, дочка, я тебе бажаю, звісно, удачі. Ми будемо все з тобою гордитися, а мама з небес. Доброго дня. Привіт. Мене звати Мар'ям. Мені 16 років. Привіт, Мар'ям. Яка ти класна. Ти прилетіла на парасольці? Супер. Що ти будеш співати? Я буду співати пісню Ніно Катамадзе «Куча Шертхел» «Once in the Street». Клас. Окей, поїхали. Давай, удачі тобі. Дякую. Яка вона гарна. Сонечко, однозначно в тебе є X-фактор. Так, його треба розвивати, тому що тобі тільки 16. Але це дуже цікаво. Я тобі кажу так. Дякую. Ну, дивись, Мар'ям, ти майже перфектна. Тобі 16 років, і в тебе все попереду. Навчайся, підготуйся,
попрацюй. І сьогодні тобі скажу ні. Маріам, коли ви співаєте, в душі і у уяві виникають картинки, різні картинки. Це як міні-подорож зараз була. Я вам за це дякую, за цю подорож разом з вами музично. І я кажу вам так. Дякую. Це вже перемога на сьогодні. Побачення. Я вас вітаю. Це по-перше. Молодець. Побачимось в тренувальному таборі. Щасти. Па-па. До зустрічі. Бувайте. До зустрічі.